самому центрі України, на Полтавщині, серед просторих полів і багатих долин, численних озер і річок розташувалось місто Кременчук. Саме тут, в серці української землі, по обидві сторони Дніпра, знаходиться приватне підприємство – виробничо-торгова компанія «Лукас». Компанія «Лукас» була заснована в Кременчуці в 1999 році. Завдяки стабільній високій якості, смаковим особливостям продукції, репутація компанії виросла швидко. Спочатку в місті, потім і в Україні. На сьогоднішній день поставка продукції торгової марки «Лукас» здійснюється також до Молдови, Румунії та Грузії. А починалось все з невеликого цеху з виготовлення пісочного печива продуктивністю 100 кг зміни. Правильна виробнича економічна політика компанії дала можливість підвищити потенціал підприємства, знайти шляхи нових напрямків діяльності та успішно впровадити їх в практику. Сьогодні компанія «Лукас» – стабільне сучасне підприємство, провідний виробник листкових виробів, входить до числа кращих кондитерських підприємств України. Асортимент продукції нараховує більше 100 найменувань. Серед них – вироби з листкового, пісочного тіста, цукерки і торти. Виробнича потужність компанії – 2,5 тисячі тонн продукції на місяць. Компанія «Лукас» має 2 власні виробничі майданчики загальною площею близько 17 гектар, сучасні складські приміщення з автоматичною системою контролю температурного режиму, власний автопарк, мережу фірмових магазинів «Лукас». У компанії працює більше тисячі чоловік. Продаж продукції на території України здійснюють власні ексклюзивні команди. Виробнича структура компанії «Лукас» включає в себе 4 виробництва, які оснащені професійним, сучасним, високотехнологічним обладнанням швейцарського, італійського та вітчизняного виробництва. Це дозволяє випускати продукцію високої якості. Гордість підприємства – нові індустріальні лінії з виробництва листкових борошняних виробів, виробництва грильяжних цукерок та цукерок зі збивним корпусом. На підприємстві організовано безтарне зберігання борошна з автоматичною подачею та дозуванням патоки та згущеного молока. Освоєно власне виробництво кондитерської глазурі, десертних начинок та начинок на натуральній фруктовій основі. Кожен цех обладнаний спеціальними металодетекторами. Це гарантує безпеку готового продукту. Компанія «Лукас» докладає всіх зусиль щодо забезпечення ринку кондитерських виробів екологічно чистими, безпечними для здоров'я продуктами на основі натуральних інгредієнтів. Контроль якості продукції – найважливіший аспект діяльності підприємства. В компанії успішно функціонує незалежний відділ технологічного контролю, тому споживач може бути впевнений у високій якості продукції торгової марки «Лукас». Акредитована виробнича лабораторія з фізико-хімічними та бактеріологічними відділами відстежує кожен етап виробництва – від отримання сировини до випуску готової продукції. Контролює об'єкти навколишнього середовища на підприємстві та питання дезінфекційного режиму. Система управління якістю компанії «Лукас» працює згідно принципам Total Quality Management та сертифікована відповідно до вимог міжнародних стандартів системи управління якістю та безпечністю харчових продуктів. Виробничо-торгова компанія «Лукас» гарантує споживачам повну безпеку та високу якість продукції. Продукція торгової марки «Лукас» відзначена численними дипломами та нагородами. Серед них перше місце в національному бізнес-рейтингу «Лідер галузі». Також компанія визнана підприємством року, випередивши 350 тисяч підприємств України за 10 провідними економічними критеріями. «Лукас» є переможцем всеукраїнського конкурсу якості продукції «100 кращих товарів України» 2013 року. Продукція торгової марки «Лукас» викликає особливу довіру у споживача, оскільки її якість підтверджена часом та неперевершеним смаком. Компанія орієнтована на довгострокові та довірчі ділові партнерські відносини, якісно та оперативно виконуючи взяті на себе зобов'язання. Ми цінуємо та поважаємо своїх клієнтів, їх вибір. Будуємо взаємини на основі співробітництва та взаємної вигоди.
Наші фахівці у вирішенні будь-яких питань керуються високими стандартами якості надання послуг, традиційними для компанії, враховуючи індивідуальну специфіку кожного клієнта. Компанія робить внесок у розвиток економічного потенціалу країни, поліпшення якості життя споживачів. Стабільна робота компанії дозволяє вирішувати багато соціальних питань. Вже кілька років компанія «Лукас» надає цільову адресну допомогу медичним установам, навчальним організаціям, допомагає дітям, які залишились без батьківської опіки. «Лукас» надає підтримку розвитку спорту. Українському центру з фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт» спонсорує спортивні заходи. «Лукас» є генеральним спонсором футбольного клубу «Лукас», гравця першої української ліги. Один з напрямків соціальної політики компанії – підтримка молоді та учнів. З 2011 року «Лукас» – генеральний спонсор ігор відкритої Кременчуцької ліги КВН «Талант». З 2013-го – генеральний спонсор команди КВН «Збірна Кременчука «Лукас», гравця вищої української ліги. Виробничо-торгова компанія «Лукас» активно розвиває власні соціальні ініціативи, а також виступає меценатом багатьох соціальних проєктів. Завдяки заходам з популяризації кондитерських виробів в Україні, місто Кременчук та компанія «Лукас» у 2012 та 2013 роках увійшли до Книги рекордів України і мають всі шанси потрапити до Книги рекордів Гіннеса. Протягом 15 років виробництво компанії «Лукас» постійно зростає, переймаючи досвід кращих кондитерських компаній та створюючи свій неповторний образ. «Лукас» – так смакує якість.